Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо магнітну дію струму. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до джерела струму. Знайди та доторкнися до великого цвяха. Знайди та доторкнися до магнітної стрілки. Знайди та доторкнися до ключа. Знайди та доторкнися до купи малих цвяхів. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку замкни ключ. Вітаю! Ти завершив експеримент. Дослід демонструє магнітну дію електричного струму. Магнітне поле існує навколо електричних зарядів, тому магнітна стрілка обертається. Також магнітне поле існує навколо провідників зі струмом, тому великий цвях притягує малі цвяхи.